людина загружається елементарно. Хоче, не хоче, вона загружається. Видно? Нам рости ворогу. Половина не вистачає росту. Нічого страшного під прикладом. Айкідо може бути більш динамічно, не динамічно не може бути. Партійка має. Ось. Чітей ваза, йоку манучі, шо мене ремена єдні. Йоку манучі, шо мене ремена єдні. Хаджиме. Yeah! Hey! Oh!
Я маю командувати. Шітей ваза. Шоман учі, котега єші ні. Шоман учі, котега єші ні. Хачуме. Сорі ваза, рівти мочі, кокюхоні. Гаджу мене.
і вже зовсім так по-різному роман, як ви виконуєте. Тому не є це екзамени, не є критична ситуація. Тримайте, будь ласка, міцно рухатися. На мене. Іч, куки повинен бути розбалансований. І це є перше досягнення того, що є в кокюку. Друге, ми повинні його розтягнути. Не завалити, а розтягнути. Раз. Два. Руки йдуть по одній ці. І далі продовжується. Па, руки йде. Іде, йде. Тримайся, будь ласка. Іде. Далі. Ми не йдемо в бік. Ми йдемо прямо центром. Па. От, власне, так може мінятись, скажімо, якісь відчуття. Да? Може мінятися якась специфіка того, що ми робимо. Но саме виконання, воно не міняється. Воно не міняється. Отже, воно так робиться. Стандартизовано робиться воно так. А, наприклад, Рубен Сенсей робить його в такий спосіб. Да? От так. Є якісь нюанси. Там Паяц Сенсей наверняка взагалі там. Ого-го-го. Там чіткі сенсеї ще. Но воно постійно незмінно ви можете його побачити в книжках, в відео і в різних майстрах. Тільки таким чином. Куке тисне, вистаєте на пальці, руки підходять там, де вуш. Нога підходить до ноги, йдемо по одній прямій, руки напроти нас. Йдемо вперед, центр під'їжджає. Розвертаєтесь, встаєте одночасно. Отже, отаке от є виконання. Будь ласка, не міняйте його так, як вам здумається, тому що це не Бошін Лазо. От Бошін Лазо ви можете мочити як завгідно. От як вам сам склепав, отак воно і йде. Но от такі речі, кокюхо і кіхонвазі, ми не можемо їх так настільки міняти. Пропаде і ясінка на кіду. Якийсь якідо буде, такого ясінка на кіду не буде. Ось, ще раз, будь ласка.
Няма контакт. Начинаем. Киме. Thank you.
Дякую за прийняття.